Друзі Відзови, вітам на каналі відео Людмила Циганкова. Розмовляємо о життю, о творчості, розмовляємо о чимсь таким містичним теж. І зараз я хочу продовжити темат, який порушила вчесні на своїх ніхтурих відео, контактування за святом невідіальним. Ми істоти, вінці єстиш ми духовними істотами. І ми вінці належимо до тамтего невідіального духовного свята. І якщо ми научимося, тим паче зараз, коли свят став такий зглобалізований, скомп'ютеризований, і ми становимось подобні до роботів. Ми зараз повинні якнайвінці зрозуміти, що ми духовні істоти, що ми маємо душу, живу душу, яка теж хоче сміятися, співати, творити. І існують методи контактування з тим святом невідіальним. І якщо ми тим методам навчимося, а ніхто її ж вміє, то той свят, духовний свят, наші помацніки почнуть помагати нам, почнуть підтримувати в тяжкі хвилі. Ну, наприклад, одним із методом контактування зі святом невідіальним, як я ж мовила, є ікони. І зараз представимо ікону, яку я написала недавно. Матка Боска Казанська з дитьомким. Ікона вийшла дуже-дуже субтельно. Прошу побачити перед усім на очі Матки Боски. Дінки тим очам чоловік швидше входить в той контакт з невідіальним святом. Ікона написана на десце, 60×40. Я пишу олійними фарбами, нім позлоцений, ну і залакірована. Зараз ікона та пійде до цепелії. Пійде в свят. І які ж методи контактування з тим святом, з тим вищим духовним святом, який нам помага? Ікони, модління перед іконом, костьоли, церкви, медитації, теж різні методи впадання в транс, релаксація. Дінки тому, коли чоловік впадає в транс, то він швидко підлучається до сюдотворчості, нав'язує контакт зі своїми помічниками, які йому допомагають. Прошу помислити, який сон є, що методи, може у когось є свої методи. Наприклад, як ніхтужі писали ксьоншки, то вони в темній кімнаті, в темному покої сиділи і чекали на ту хвилю, коли інформація почне плинути з того духовного свята. І для того ми в той час, такий, ну, можна повідати, незвиклий час, може бути, навіть в ніхтором стопню, і тяжкий час, коли ми затратили трошечки себе, коли ми стаємося роботами, ми повинні навчитися контактувати з тим святом невідіальним. Ми повинні стати вінці творчими людьми, щоб душа наша не була тверда, щоб не була мертва, щоб вона співала, щоб вона тішилася тим життям. І ми теж. Також, мої дорогі, при якій я хочу показати на тій іконі, я ікону написала трошечки новочесній методі. І німф у темті. Давайте подискутуємо, чи можна малювати, писати ікони з таким у темтим німфом. Прошу писати, будемо розмовляти на той темат. Будемо дискутувати. Всього доброго. Повернення.